Популярність Еммануеля Макрона різко зросла в дні після пожежі в соборі Паризької Богоматері. Про це свідчать результати опитування. Відзначається, що такого рівня популярності у президента Франції не спостерігалося з вересня минулого року. Найбільша підтримка Макрона на 6 процентних пунктів виросла серед пенсіонерів. Таким чином вони оцінили жест по індексації малих пенсій через інфляцію. Соціологи попереджають, президенту не можна втрачати пильність. Зокрема, вони нагадують про паузу після проведення національних дебатів. Відзначається, що як тільки президент оголосить про нові заходи на втілення результатів дебатів, країну можуть чекати нові суперечки.